Плановий ремонт обернувся побутовими незручностями та виснажливим очікуванням. Уже третій тиждень мешканці будинку 86 на вулиці Січових Стрільців без газу. Дніпряни кажуть, фахівці обіцяли провести роботи з 8 до 12 липня. У нас дом з газовою колонкою і з газовою плитою. Тобто у нас відсутня і вода, і їжу ми не можемо готувати. У мене чоловік інвалід. Він не виходить з дому зовсім, взагалі не виходить. І от він сидить, я повинна думати, як він буде їсти. Вимикають світло, як помитися. Чайник треба закип'ятити, щоб помитися. Газу нема, у нас тільки газова колонка, тільки чайником. Кип'ятити воду. Ми завжди за всі комунальні послуги сплачуємо вчасно, тобто у нас ніколи нема заборгованості. Постачання перекрили всьому будинку. Перед відновленням слюсарі-газмережі мають потрапити до кожної квартири, аби впевнитися, що все відповідає нормам. Та в деякі оселі зайти не можуть, про що й повідомили мешканцям. Вони написали, що немає доступу до квартир. Та, звісно, їх немає, бо людей цих немає. Як же буде доступ? Вони вимкнули по всьому дому. Тепер, звісно, вони не можуть його підключити, бо вони повинні перевірити, а вдруг там щось у когось не так. Ось вони майже щодня ходять. Газовики. Люди в них питають. Вони кажуть, ми робітники. Нам скажуть, ми включимо. Не скажуть, не включимо. Все. Люди кинулися розшукувати сусідів. Але це, кажуть, не так вже й легко. Багато людей виїхали до Польщі, до Германії, вони тут не проживають. Багато сусідів, де я навіть не знаю, куди вони виїхали. І тому нам не підключають газ. І якщо не підпишуть усі 80 квартир, ми залишимося без газу. Схожа ситуація з відключенням газу вже була кілька років тому, розповідають дніпряни. З сусідами розмовляли, 6 років було тому. Така ж сама історія. І скільки 2 місяці сусіди сиділи без газу. Із-за однієї людини, ну це було прошлий раз, газ не підключали. Люди повинні були, бо вона виїхала в Італію, ця жінка, і повинні були приводити адвоката, щоб він розбирався з юристами газового хазяйства. Ну, це було хоч якось зрозуміло. А зараз? Фахівці кажуть, ремонтні роботи виконали вчасно, але за правилами безпеки перед підключенням мають оглянути газопроводи та прилади кожної квартири. В даному будинку є 80 газифікованих квартир і станом на 23.07 відсутній доступ для виконання нашими фахівцями своїх регламентних функцій в 16 квартир. Саме тому, згідно чинного законодавства, ми не можемо в повному обсязі відновити розподіл газу даного будинку. У дніпровській філії газмережі радять не залишати житло без нагляду, надавати ключі від квартири родичам, друзям або сусідам. Фахівець додає, якщо б вони мали доступ до кожної квартири, газопостачання відновили би протягом одного дня. Аймін Арнаут, Оксана Ващенко, Руслан Герасименко, Open News, телеканал «Відкритий».